Про те, що її дитина не така, як інші, Олена запідозрила ще коли Данилкові було 1,5 роки. Найперше, на що звернули увагу, це те, що дитина не говорить. Тобто був якийсь дитячий лепет, а потім дитина повністю замовчала. Ми ніби знаходилися в паралельних світах. Я інколи кажу, що ці діти – це гості з майбутнього. Здавалося, що дитина нас не помічала. Ми були як інтер'єр квартири. Психолог реабілітаційного центру розповіла, як в нас визначають розлад спектру аутизму. Вони не контактують, вони не взаємодіють, вони не можуть висловити свої бажання, свої уявлення, свої якісь емоції. Ну і батьки зразу йдуть до невролога. Невролог, звичайно, посилає на консультування до психолога, проводить обстеження соматичне, чи немає якоїсь додаткової патології, а тоді дитина направляється до психіатра. Аутизм – вроджене психічне захворювання. Нині в області є 147 дітей-аутистів, 80 лікуються в реабілітаційному центрі. В принципі, ця проблема досить актуальна. На превеликий жаль, кількість таких дітей вона збільшується з кожним роком. В нашому центрі створена робоча група, в яку входять медичний психолог, психолог, вчитель-реабілітолог, логопед. Наша героїня Олена каже, новина про хворобу сина спершу її шокувала. Згодом вдалося впоратись з емоціями та діяти. Мабуть, найперше – це те, що ми це прийняли. Ми це усвідомили, у нашої дитини є проблема. Олена підняла на ноги усіх фахівців, самостійно опрацьовувала інформацію про те, як поводити з дітьми-аутистами, та навіть відвідувала семінари, де цьому навчають. Це робота за столиком, це ігрова робота, це в колективі, в групі, це на вулиці, на майданчику дитячому. Мати, якій вдалося на ранній стадії розпізнати діагноз, залишила роботу та повністю присвятила себе синові. Те, що 4-річний Данилко нарешті почав реагувати, Гувати на неї, дивитись в очі та навіть говорити, вважає перемогою. Винятком Олена вважає те, що Данилка вдалося записати до звичайного дитячого садка. Вихователі знають про його проблему та знайшли спільну мову з малюком. Здебільшого ж суспільству простіше відштовхнути таких дітей, ніж спробувати допомогти. З історій інших батьків я знаю, що дитину можуть просто виживати з садочком. Тому що її не розуміють, тому що вихователь не вміє, він просто не вміє працювати, його не навчили. А в накладку йому ще 30 дітей. Олена разом з іншими батьками дітей-аутистів хоче створити у Чернівцях громадську організацію, яка об'єднає їх. Та мріє, що Данилко піде до звичайної школи, де буде клас для особливих дітей. Має Гуменна, Ярослав Левицький, місцевий час.